З вами Андрій Паньків, вітаю вас. Верховна Рада України сьогодні близько 4-ї ранку затвердила проект держбюджету на наступний рік. За це проголосували 240 народних депутатів при мінімально необхідній кількості 226 голосів. Про це йдеться на офіційному сайті парламенту. Докладніше про це в наступних випусках новин. Двоє людей загинуло у пожежі на Прикарпатті. Сталося це сьогодні о 5-й годині ранку в селищі Отинія Коломийського району. Цю інформацію нам підтвердила речниця обласного управління з надзвичайних ситуацій Ірина Луцик. Причину виникнення пожежі наразі встановлюють. Картини художника Августа Басюка презентують сьогодні в Івано-Франківську у музеї мистецтв Прикарпаття. Автор представить твори у техніці живопису та графіки. Початок о 15-й годині. Докладніше про виставку розкаже її куратор Віктор Доскалюк. Символізм є в тому, що 23 листопада ми відкриваємо, є 23 живописних твори. І кожен твір є дуже цікавим, дещо декоративним, але кожна робота є така вишукана, естетична, плавність ліній, дуже гармонійні кольори підібрані. І кожен твір, він не є швидко намальованим, кожна композиція, ну, художник хотів щось з цим сказати, і коло кожного твору можна стояти довго, і кожен собі щось там побачить для себе. Ну і прем'єрний показ фільму «Король Данило» відбудеться сьогодні в Івано-Франківську. Це кінострічка українського режисера Тараса Химича. Її сюжет заснований на реальних історичних подіях та розповідає про життя і роки правління короля Данила Галицького. Докладніше про показ фільму розповідає керівник рекламного відділу кінотеатру «Люм'єр» Ярослав Кабин. Сьогодні о 14:00 відбудеться прем'єрний показ та прес-конференція фільму «Король Данило». Буде творча група, режисер, актори головні. О 14:50 показ, а після фільму вже відбудеться автограф-сет разом з творчою групою. У мене поки все. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин в прямому ефірі дивіться о 13:30. А надалі в ефірі програма «Карпатський ранок». Хай вам щастить!